Вірлназал Бустер – ваш захист від шкідливих речовин у повітрі. Купуйте в аптеках міста. Телефонуйте 080 033 81 81. Не дуже люблю спеку, але все одно шкода літо, що минає. Здається, воно тільки почалося, а вже залишилось не так багато серпневих днів. Якою погодою зустрічатиме нас середа 21 серпня, я розповім прямо зараз. У студії Антон Поцелуєв, вітаю вас! Отже, наприкінці літа серпень згадав, що від нього очікують спеку. Середньоденна температура повітря в Україні складатиме близько 30 градусів вище нуля. Майбутній день передбачається ясним та без опадів. І докладніше по регіонах. У центрі країни прогнозується 18-19 градусів вночі та 30-31 в день. В цій частині України сонячно, це можна побачити на нашій мапі. Легка хмарність спостерігається лише у Кропивницькому, опади не передбачаються. Йдемо на південь, тут доволі тепла ніч, 19-21 градус вище нуля. В день пануватиме сонце і спека, повітря нагріється до 30-33 градусів. Невеликі хмари з'являтимуться на небосхилі Херсона зранку та у Сімферополі впродовж дня. До речі, саме тут ввечері ймовірні зливи та гроза. На іншій території без опадів. 21 серпня у світі відзначають Міжнародний день пам'яті жертв тероризму. У наш час, на жаль, тероризм – світова проблема, від якої страждають різні країни. Щоб звернути увагу на ці жахливі події, проводять фотовиставки, покази документальних фільмів і різні пам'ятні та тематичні заходи. І далі про погодні умови в Україні. На заході країни трохи захмариться, але опадів не передбачається. У нічні часи на термометрах можна буде побачити 16-18 градусів, а в день – 29-30 з позначкою плюс. Найнижчі показники в регіоні – у Львові. Тут в день очікується 26 градусів тепла. У північних областях ясно і сонячно. Стовпчики термометрів вночі зупиняться десь на 17-18 градусах вище нуля. В день піднімуться до 28-30. Дощів не прогнозується. У східному регіоні сонячно, подекуди легка хмарність. Спекотні 35 градусів вище нуля покажуть термометри у Луганській та Донецькій областях. Опадів в регіоні не передбачається. Управляти диханням тепер можливо. Назал Бустер від компанії Вірл – інноваційний девайс, що полегшує носове дихання, насичує організм киснем та допомагає усунути хропіння. Вірл – Назал Бустер – ваш персональний помічник по диханню. І докладніше про погоду на сході. На Луганщині сонячно. Як я вже казав, тут побитий температурний рекорд цього дня – 34-35 градусів спеки. Це вдень, вночі 20-21, хмарність та дощі відсутні. У Донецькій області ясно впродовж дня, лише у Слов'янську. На іншій території передбачається мінлива хмарність, що, можливо, трохи допоможе мешканцям пережити спеку. Вночі термометри покажуть 20 градусів тепла, у Маріуполі – аж 23. Вдень – 33-35 вище нуля, без опадів. На Дніпропетровщині дуже схожа синоптична картина. Сонячно зранку у Павлограді, в інших містах області прогнозується невелика хмарність. У нічні часи температура повітря зафіксується на відмітці плюс 20 градусів. Вдень від 31 до 34 вище нуля. Опади не передбачаються. І декілька слів про погоду у столиці України. Над Києвом сонце, відсутня хмарність, не очікуються дощі. Зовсім по-літньому вночі плюс 19 градусів та 28 градусів з позначкою плюс в денний період доби. На цей час все про погоду середи 21 серпня. Нехай день принесе багато позитивних емоцій та запам'ятається завдяки щасливим подіям. Назал Бустер допоможе вам позбутися хропіння. Купуйте в аптеках міста. Телефонуйте 080 033 81 81.